Маски та респіратори – ці товари практично зникли з полиць аптек. Більшість українців все ж таки воліють захищатися від ймовірної інфекції, кажуть лікарі. Щоб вберегти себе, підійдуть маски третього класу захисту. У них дуже щільні волокна і бактерії затримуються на зовнішній поверхні. А ще засоби індивідуального захисту мають тісно прилягати до обличчя. Однак здебільшого люди не знають, як правильно їх одягати та знімати. Берется нижняя поворозочка, берется верхняя поворозочка, раскладывается в лепесток, прикладывается, потом берется нижняя поворозочка на низ, верхняя поворозочка наверх. Прижимается носик и проверяется, все ли здесь одето. Щодо рукавичок, то фахівці акцентують, не існує таких, які б захистили 100%. Бактерії все одно потрапляють на шкіру, тож краще щоразу ретельно мити руки з милом. Що ж стосується вибору рукавичок, то достатньо звичайних латексних. Але слід пам'ятати, усі рукавички одноразові. Неприпустимо їх мити чи прати, а знімати варто лише на виворіт. Тут чиста сторона, і потім цією рукою знімається друга. Вони друг в друга ходят. И поверхность чистая. Если снимать перчатки, как у нас снимают, за пальчики тянут, одели перчатку, а потом начали за пальчики тянуть, там, или еще как-то, или вот так вот снимать, то вся инфекция, которая здесь была, собралась, она попадает на кожу. Не менш важлива і послідовність процесу. Лікарі наголошують, спершу треба одягати рукавички, а потім маску. Знімати ж все необхідно у зворотному порядку, не торкаючись обличчя. А далі використані засоби індивідуального захисту слід порізати, покласти в одноразовий пакет, зав'язати і виконати на смітник. Альона В'єтрова, Анна Шостак, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий».